Нагадаю, що за сонячним календарем це другий сонячний день. З давніх давен доброю справою цього дня вважалося утримання від омани, боягузтва та пристосовництва. Бо, власне, це перешкоджає нам бути самим собою та примушує проживати не свою долю. Вихідні у нас, як свято життя. Сонце з хмарами на півнеба, в миті вулиці та в думках сміття прибирати, чи є потреба. Заховаю, хай знадобиться ще. А може вірші там оселить? Схаменутися, роздовбать все вщент і побачити неба блакить.